Ось іде наша бейба. Бейба. Ей, бейба, подойди поближе. Тут тільки що показували. Іди сюди. Хто з вас піде? Сюди. Ти. Ми вирішили, що підеш ти. Тому, доброго що... ранку. Нам набрид. Рожеве поросятко. Нам набрид філіал колгоспу в нашій програмі. Добре, я рожеве поросятко. Славко, хто тоді? То я тоді. Блакитне каченятко. Хто наф-наф? Славік, давай. Так, а в нас четвертого не вистачає. Та ні, хтось вже четверо. Я буду хрюкати, а ти крильцями помахай. Ну, 40 років. О, прокидайтеся, слава Богу. Друзі, хто вас бісить в ранкових курасанах? Що вас дратує? Про все це пишіть, не соромтеся. Всі ті лайни, які накопичилися в вашій душі, у нашу сторону, сьогодні у вас є унікальна можливість вилити їх прямо за допомогою смс-номера і за допомогою нашої сторінки. А який номер? Давайте нагадаємо глядачам. 067-215-66-66. Молодець. А чого знову наклалася? Можна було б разом сказати. Рубрика «Куди подітися» Юлії Крапівіної сьогодні намагається бути краще. Сподівається на те, що в разі її невдачі, якщо ми за неї проголосуємо, глядачі зможуть її відстояти, як свого часу Сашу Кривошову. От якщо не відстоять, я поїду в Домінікан. Шахтарі, ти бачиш, що хто тебе туди візьме? В мене буде, як скажіть, дуже хороший маршрут. Ти поїдеш не в Домінікан? Одеса, мене туди запрошували. Я поїду до Чернігова, тому що там теж є куди їхати. В Олександрію, в село Бандурівка кінець кінцями. А потім 28-го в Домінікану вилітаємо. Ти вирішила зробити тур по Україні. А як Ізраїль? Як же ж... Юля, ти поїдеш не в Домінікану, а в Бандурівкану і не далі. Так. Вже третій півні не співали, ніхто ніде не голосив. Хто буде голосити у нас на цьому тижні, ми дізнаємось, особливо, якщо це стосується вихідних. Але в першу чергу я хочу показати. Хотіла б я ті два квиточка до мультиплексу, але в мене немає такої можливості. Віртуальні квитки, вони завжди в моїх руках. Що потрібно сказати? Що розіграємо ми, як завжди, у рубриці «Куди подітися» два квиточки на прем'єру фільму «У спорті тільки дівчата» від мережі кінотеатрів «Мультиплекс». Так, дату і час ви, до речі, оберете самостійно. Переможець сьогодні це обере. До речі, я не знаю, як Азаров минулого разу сходив, він чи не сходив? Це фільм? Хто, Азаров? Ні. Минулого ж разу ми Азарову віддали квитки, тому що він вже... Миколі Яновичу? Вихідні вже були до Відня. До Відня. Він у Відні пішов. У нього найкращі квитки виявилися. Чомусь ніхто з наших глядачів такі квитки, як Азаров, не отримав. А політичній еліті сьогодні ми не будемо дарувати. Мені сказали, що вони досі дивляться діафільми на стіночках їм транслюють. Переглядають їх. Вам потрібно зайти обов'язково у Фейсбук, на нашу сторінку «Ранкові курасани» і написати, які у вас плани на вихідні. У нас дуже простий відбір тих, у кого немає можливості абсолютно ніяк покращити своє життя і свої вихідні. Якщо вони досить такі біднесенькі, ми вам віддамо ці квиточки. Але напишіть щось. Ну, нічого в мене не буде. Це не варіант. Правильно? Так. Що вам потрібно сказати про те, що це буде за фільм? У спорті тільки дівчата. Звісно, що він присвячений Сочі 2014. Але там така ідея, я тобі скажу, в Сочі в цьому році все неладно. Окрім того, я вам розказував про інтерв'ю мера Сочі BBC, а потім керівника одного сочинських клубів. Знову на 3 хвилини. Те, що виступає гурт тату, так і сюжет ще фільму. Просто я тобі поясню. Я влітку в Одесі, під час Одеського кінофестивалю, вів презентацію цього фільму для кінопрокатчиків. Я працював ведучим, так? І я тобі скажу, сюжет такий, що там троє хлопців потрапляють на Сочинську Олімпіаду. І як в джазі тільки дівчата, вони перевдягаються в сноубордисток, в жінок. І от вони, власне кажучи, такий травесті ефект. Трейлер від Славка Соломка, не потрібно дивитися. Нехай подивимось, давайте. Слухай, твої шанси покинути наше шоу збільшуються. Ну що, як повеселились? Супер! Свіфту шарик подарили. После такого компромата он точно от нашего друга отвяжется. Если в 3 дня вы не найдете мне этих уродов и не доставите их задницы сюда... Парни, переодеваемся. Они мне нужны. Игорь Леонидович, по поводу задниц. Вы хотели бы, чтобы мы отрезали их задницы и привезли вам? Или доставили их вместе с задницами? Прекрасно катайтесь, девочки. Завтра едем в Сочи на сборы. Чего? Идея, в принципе, не ахти. Хотя это новый курорт.
валим отсюда. А где твои друзья? Помоги мне, там крючок заел. Главное в девушке – это ее внутренняя раскрепощенность. А тебе ничего в наших новеньких не кажется странным? Да нет, нормальные девчонки. Я приглашаю вас в ресторан. Тет-а-тет. Я не понял, ты что, педик, что ли? Нет. Чем лучше скольжение, тем выше скорость. Я выхожу из игры. Чего? Что насчет фрирайда? Знаешь, это как секс. Я готова попробовать. Наши новенькие девочки не прошли медосмотр. Снимайте штаны. Может, я ноги сломать? Мишка, ты чё? Всем тяжело. Джульєта, ти мені скажи, на що ходити в кіно, якщо ти подивився такий довгий трейлер? От мені вже не хочеться, розумієш? Ну, тобі не хочеться, так можливо в когось з'явилося бажання. Ти швидкий, я бачу в своїх рішеннях. Просто я подивилась трейлер і розуміла, яка суть, який сюжет, в принципі. Це про кохання, про спорт, тобто все взаємодія, яка спорт. Ліна, давай зараз тобі такий ланцюжок створимо. Сочі 2014. Чоловіки, які перевдягаються у фрірайтерів-сноубордистів. Зустрічають вони... Сноубордисток. Вони ж стали ток, правильно? Так. І зустріли вони команду таких же самих сноубордисток, але жіночок із команди Америки. Так, найголовніше, що потрібно зазначити, фільм називається... У спорті тільки дівчата. І всі квитки ми віддамо тому, хто зайде і напише все-таки коментар на рахунок того, які в нього будуть вихідні. А зараз ми з вами переходимо до події, яка відбудеться у нашому прекрасному місті Києві, тому що ми завжди в столиці починаємо. Вибачте, вже так вже сталося. Так, що у нас? 8 лютого, 50 років від дня народження, збирається грандіозно відсвяткувати шансоньє під номером 245, спецагент українського шансону Гарік Кричевський. Ой, геніально, там вже в компанії написано, ювілей в компанії друзів, концертно відмінився. Друзі у нього Таїсія Повалій, Ірина Білик, Катерина Голіцина, Павло Зібров, Сергій Куприка, порядок, щоб ви розуміли, імен я не змінювала. Так написано в афіші. Якщо вас цікавить, хто такий Сережа Куприка і хто така Катерина Голіцина, заходьте на сайт, заходьте в інтернет і дивіться. Тому що це друзі Гаріка Кричевського. То я скажу, друзі, я запрошу до себе на день народження Валерія Сараулу, Олексія Суханова, Ірочку Білик, Стаса Шурінса, Васю Федорова. Знаєш, а що півтора місяці тому вже 60% квитків було продано. Я дізнавався під час новорічних. І це при тому, що вартість від 60 до 700 гривень. Ви розумієте? Все це, звісно, що буде відбуватися в найбільшому концертному майданчику. Палаці Україна все буде. Юлічка, ти не то робиш, давай швидше. Ти не то говориш. Далі, наступна. Олег Іванович прийде. Наступна подія відбуватиметься в Севастополі. Потрібно купувати білети саме і квиточки на потяг і їхати туди, бо є нагода нарешті. Регата буде. Та не буде регати, море замерзло. Ти не будеш? А чого? Ти договорити подія яка. Потрапити на концерт всеукраїнського туру співачки з великої літери Т і К Тіни Кароль. Український культурно-інформаційний центр. Це місце, де буде відбуватися подія. 19.00. Квиточки 175-750 гривень. Щоб ви розуміли, 8 числа відбуватиметься в саме Сімферополі, квитків жодних немає.
Так я тобі скажу, може, хтось може не йти, тому що зняли цими вихідними, покажуть документальний фільм про Тіну Кароль. Угу. Дуже кажуть, хороший зняли. Що говорять на рахунок того, що ж там буде? Що там буде? Ось тур розпочався, як ми знаємо, в листопаді. Він поділився на два саме рівня. На Західній Україні відбувався. До речі, говорять, аншлаги просто забиті. Переповнені були зали. І що ще варто знати? Це не просто концерт, як пише рекламний проспект. Це розмова віч-навіч, завдяки якій музика має людський голос. Співачка вийде на сцену у супроводі кращих музикантів країни, струнного квартету та балету «Фрідом». І останній саме концерт цього туру відбудеться у столиці України 27 лютого. Квитків дуже мало, щоб ви розуміли. Залишилися по 500 і по 1700. Вона така просто відчайдушна. Я пам'ятаю, дивилася її ролик, коли вона знімала в театрі імені Франка у Львові. І вона вийшла на сцену і сказала, що друзі, от зі сльозами на очах, що я, окрім того, що співати і творити, більш нічого не вмію. І ви мені в цьому допомагаєте. Це так було відчайдушно. Ой, ну все, так. Переходимо до наступної події. Яку я хочу зараз, Валера, відхилися, тому що це буде персонально так, для Славка. Щось неймовірне. Чому Славкові потрібно в Луганськ? Я розумію, що ти поїхав туди до батьків, але чому варто Славкові соломити? Я думаю, вони цього не зрозуміють. Так от. По-перше, Славік, чому тобі туди треба їхати? Тому що ти театрал-гурман. Маєш нагоду насолодитися майстерністю колег. Акторів Луганського академічно-українського музично-драматичного театру. Я там працював. Так, от, Славко. І друге, тому що назва вистави і колорит тобі таки да сподобається. Бо назва називається «Такої єврейської щастя». Славік, нарешті. Я вам хочу, користуючись нагодою, Юлічка, завдячуючи тобі, передаю привіт всім тим, хто пам'ятає мене в Луганському академічному українському музично-драматичному театрі і всім, хто працював в ньому. Володимир Петрович Шакала, доброго ранку. Славік, я більш ніж впевнена, що 15 гривень ти в цьому випадку не витратиш, коли поїдеш до Луганська і зайдеш до цього театру. Тим більш заощадити на ночівлі, на їдлі, моя мама прекрасна. Ти знаєш, Юлічка, я тобі скажу більше. От останнім часом чомусь мені все більше хочеться не прийти подивитись виставу, а зіграти. От я давно Славко, якось так не виходив. Я так і знала, що ти зірвеш цю виставу такої єврейської щастя. Я вийду на сцену. Слава, єдина проблема, що щодо ночівлі повернуся, у мене в спальні єдине ліжко, я не готовий з тобою розділяти його. Валера, я заробляю, зніму собі номер в якомусь там... В Луганську шикарні готелі, там тебе тітушки вже чекають, приїжджають. Славік. І тітушки теж. А малесеньке введення, про що буде відбуватися, що ж, про які події ця вистава? Про яке щастя саме. Головний герой п'єси – маленький післявоєнний єврейський дворик прекрасної неповторної баби Мані. Музика Ігоря Поклада і вірші Олександра Вратарьова, де не продається совість, любов і доброта. Олександр Вратарьов – це батько однієї з моїх найкращих подруг. О, та тим паче з твоїм та щастям. Обов'язково потрапиш. Далі, протягом всіх трьох дій, Славік, уважно слухай. Дворик ностальгує, радіє, сміється, плаче і вірить у гумор колоритним єврейським манерам. Надихає і радує прекрасний спів у хореографія. Музика жива і хмільна, як і вся атмосфера на сцені. Вона змушує глядачів парити, співати і парити разом із героями, що пурхають по і навіть над сценою. Це так в анотації написано? Так. Фантастика. Хто ці лібрети пише? За штатністю і провінціалізмом, щоб ти розумів, столичний перчик, з урахуванням якості вокалу і хореографії, там вже давно не пахне. Рибулечка, давай ще одну хоча б подію. Друзі, можна я скажу? Кажи. Одна подія. Нагадую всім, що 13 лютого в Палаці Україна так, концерт неперевершено Віктора Павліка. Віктора Павліка, приречений, на приречений на кохання. Гості Ніколай Трубач і Олексій Глизін. Ви обіцяли нам квитки, Віктор. Ви обіцяли давай нам квитки. Давай їм зду від Павліка. Так що от готуйтеся. Друзі, це ранкові курасани. Сьогодні один з нас покине це шоу. Далі поговоримо про тиждень Святого Валентина, про ювелірні прикраси. Хлопці, розкажемо, де купити дешевше і підробочку таку, щоб вона не зрозуміла, що це підробка. Ми повернемось. А ти щедрий, бачимо, мужчина. А як так же? Роби просто.